Наступний блок – це фортеці Нубі. Дійсно, у фараона Сенусета III у нас один з пунктів, важливих пунктів його політичної програми – це нижні пороги, тобто другий, третій поріг Нубі. Ось у нас, значить, цей Асуан, перший поріг. І все, що нижче, я вас вітаю, друзі. Це у нас починається Нубія. От якщо подивимося на мапу порогів, да, от, значить, у нас другий порог, порог Мігісса, Дорігалік, Хор, Бухен. Це, значить, у нас це фортеці, а це Фокаут Постс, так звані фоксхоли, я б їх назвав. Це безпосередньо такі собі центри патрулів, патрульні центри. Тобто, як правило, великі фортеці перекривали безпосередньо течію Нілу. Вони стояли на головних напрямках караванних пересувань і торгівлі, і також, скажімо, напрямків можливих для народу, який хоче просто переселитися в Єгипет в вигляді таких собі мексиканців в Америці. Ну, ви зрозуміли, там, типу, понаїхавших. Тобто, контроль над емігрантами. Це дуже важливий також фактор, тому що Нубія загибається. Нубію до цього там буквально 50 років тому дуже мощно защемили попередні фараони, знищили там, типу, їх там випаленою землею і так далі, і тому подібне. Тому, звісно, там економіки розвиватися, ну, якось не виходить. Ну, і тим більше, що про ніяку автономію тут і слова не йдеться. Постійні рейди єгипетського війська цьому дуже серйозно заважають. От, і ось, значить, що говориться про фортеці Нубії. До речі, я потім трошки після фортеці Нубії трошки повернуся до міст Єгипту. Я вам обіцяв урбаністику, і урбаністика вам буде. Я трошки забув, але ну давайте вже з фортеці Нубії почнемо. Значить, фортеці Нубії другого порогу, от, другий поріг і третій поріг у нас тут знаходиться вище. Це дійсно витвори справжнього бляха-муха мистецтва. А ось, да, ось приблизно, як виглядала, значить, Сенма Кунна і Південна Сенма. Подивіться на це. На ці абсолютно феноменальні споруди. Це сучасна реконструкція доволі непоганого, скажімо, дослідника фортечної справи прадавнього Єгипту. І прикол в тому, що фортеці мають дуже цікаві імена. Імена фараонів, точніше, імена, які безпосередньо вказують на волю фараона відповідно до їх призначення. Наприклад, фортеця Аскут. Винищувач нубійців. Я зараз включу вам Аскут. Бачите? Фортеця Аскут, винищувач нубійців на островах. Перекриває течію. Значить, Шалфак. Немає тут її. А, от Шалфак. Ось вона. Шалфак. Підкорювач іноземних держав. Вона ж є великою базою патрулів, одною з центральних баз патрулів, яка тут, типу, грубо кажучи, перекриває пустелю. Уронарті. Вона ж відсіч племенам. Ось тут знаходиться. Кумма. Ось. Ворог лучників. Чи знищувач лучників. Коротше, ну ви зрозуміли, да? Сенма. Кунма і Сенма Саус. Це, власне, ось те, що ви бачите тут, це найпівденніша частина укріплень Єгипту. Якщо чесно, я з свого давнього, це буде трошки про мене, я з свого давнього дитинства, ну, коли я був ще дуже хворий на серце, там, типу, до операції на серці, мене возили часто по всяким екстрасенсам, я не пам'ятаю, знаєте, як це було популярно. Це питання до моєї родини, до мене, чому це так робилось. От. Я пам'ятаю отакі, от, знаєте, образи безкрайнього неба і одиноку, абсолютно самотньої такої споруди на фоні
безкраїх степів. Я не знаю, де вона знаходилась, і я не, абсолютно не усвідомлюю, не пам'ятаю, де взагалі геолокація. Але там був такий собі, знаєте, давньоєгипетський чаклун, який там, типа, з рамками щось там робив, і в нього такий от характерний запах був в приміщенні. І, чесно кажучи, коли я перше побачив от, реконструкції цих фортець, от якесь таке порівняння з чимось таким напівчаклунським, чимось таким дуже сакральним, не можна сказати, що прям могутнім, але в очах тогочасних людей це було як реально справжнє таке от втілення величі. Воно от дуже споріднено за атмосферою, за цими фортецями найбільш південних порогів, фактично останнього цього третього порогу Єгипту, який ви тут перед собою бачите. Найцікавіше, що ці фортеці, на жаль, не дійшли до наших часів, тому що вони були створені з глинобитного, з серцевої цегли. Тобто це цегла не опалена, це цегла, яка просто висушена на сонці. Звісно, що такі фортечні споруди, ви пам'ятаєте канон, що типу, от не опалена цегла, вона стоїть не більше і не довше, ніж, скажімо, там покоління людей. Ці фортеці простояли довше. Тому що все ж таки сама, ну, я не думаю, що там абсолютно вся цегла була не опалена, що єгиптяни були абсолютними дурнями в цьому плані фортифікації, що тому що все ж таки не опалена цегла просто під власним тиском вона починає руйнуватися з часом. Зміна рівнів вологи, значить, дощі і так далі, ерозія дуже сильно впливає на конструкцію. Але я думаю, що ці фортеці все ж таки були побудовані трошки розумніше, ніж я зараз думаю. От, і що хоча б от зовнішній контур цегли був опалений, коли їх будували, цілком можливо. От, що дало їм змогу простояти кілька століть. Хоча, в принципі, експлуатувалися вони доволі недовго, одразу скажу. Що цікаво, між цими фортецями йшли патрулі постійні. І що цікаво, значить, документи, які збереглися безпосередньо в Єгипті, от, з приводу цих всіх фортець Середнього царства, вони доволі, скажімо так, відверто розповідають нам про реалії служби на цих фортецях і натякають на деякі особливості. І ці особливості мене дуже-дуже сильно сьогодні посмішили. Патруль, наприклад, ну, передусім, там, типу, от, значить, Тобі Вілкінсон розповідає про те, що депеші Сенми, ну, Сенма – це одна з фортець, ось ця от фортеця, от вона якраз перед нами, от, депеші Сенми, вони, як правило, характерні тим, що вони дотримуються тактики лови і хапай. Тобто, головне завдання місцевих, скажімо, служак, які служать на цьому, значить, форпості, це якраз таки, значить, хапати тих, хто не легалізувався за документами стародавнього Єгипту. Не легалізувався за документами фараона в якості перевізників. От ті самі проблеми, що, в принципі, і у нас зараз є на кордоні. Тобто, ага, у тебе немає санкцій для того, щоб перевозити такі товари, ти не заплатив, значить, ну, типа, мито в державну казну, ну, вибач, дядьку, відправляйся в фортецю, і там ми вирішимо твою долю. Іноді таких людей чекав штраф, іноді таких людей чекало фактичне рабство, тобто їх як то як солопорушників, які відповідають передусім перед собою, це була їх приватна ініціатива, відправляли в ті ж самі фільтраційні табори, і вони далі працювали на благо великого Маату Єгипту. Ну, за кращими традиціями 12-ї династії, як розумієте. От. Але про що говорять нам депеші безпосередньо? Сенусет III розмістив тут свою статую і написав. Це, знаєте, це мені дуже сильно нагадує якісь радянські військові частини, де є великий плакат, такий от, на стіні написаний. От, і там написано якийсь лозунг красивий. І там було, до речі, в Сенма
написано: на цьому кордоні розміщено значить, доблесть в тому, щоб нападати, сором в тому, щоб відступати. Знаєте, так, іерогліфами такі. Ох, так, посеред військової частини. І всі такі єгиптяни приходять і такі: мат! От. І класно. І побігли, коротше, ловить всіляких порушників кордону, як зрозуміли ви. От. Значить, але паралельно, для того, щоб якось підвищити не мобілізаційний, значить, моральний дух, а конкретно бойовий дух місцевих гарнізонів, фараон вирішив ще крутіше зробити. В принципі, він так зробив зі всієї своєї держави, розмістив абсолютно скрізь свої статуї, тому про фараона Сенусета III ми знаємо, як він виглядав. Дуже круто. Я вам його покажу зараз за секунду, коли закінчимо з фортецями. Усіх, і він, поставив статую посеред, цієї Сенми. І написав на статуї: усі, хто охороняє володіння фараона... Оце якраз, перепрошую, цей лозунг був якраз написаний над його статуєю. Тобто стоїть статуя фараона, і над нею там, напад – це круто, а відступ – це, жалюгідно, ти дебіл, і фараон на тебе злий. Молодець. Але найцікавіше – це безпосередньо депеші з Сенми, які складалися, найяскравіше депеша з Сенми, яка майже повністю була переведена, містить приблизно такий текст: ми знайшли сліди 32 чоловік і 3 віслюків. Це середньостатистична доповідь. Тобто ми знайшли, ми повернули. Але, як правило, ми знайшли там сліди. Тобто зрозуміло, що цим фортецям реально для мобільності, для ефективності патрулювання не вистачало ще одного – кавалерії. Але кавалерії Єгипет не знав, тільки піхота. Ви ж пам'ятаєте, це рання бронзова доба, що ж тут поробиш, нема тому ради. От. Що тут постійно віслюки, постійно вони йдуть через кордон, їх намагаються зупинити. Ось це вам така собі стіна Трампа для давнього Єгипту. Тобто фактично, якщо ми оцінимо Нубію, вони повністю підкорили цей собі край. Ще, в принципі, більш ранніх фараонів, започатківця Менхотепа, першого, цю частину Нубії. От. Але от зараз вони тут встановили фактично стіну Трампа. І ця стіна Трампа, не дивлячись на всі її потуги і масштаби, ні на що була не здатна. Тобто вони вічно знаходили ось і слали депеші: ми знайшли такі-то сліди. Ну, вони прийшли, ну що ж поробиш. Ну, зараз передамо, депешу там верхнім, патрулям. Відправляють лодочку доїжджає, каже: ну, перевірте, перевірили, ми знайшли такі-то сліди. Молодці. Знаєте, от в такому стилі працювала, ця прикордонна служба. Але все ж таки основні великі маси переселенців вони зупиняли. Тому що людей реально це лякало. Поблизу там, поселення, 30-35 людей, а тут така фортеця, йо-моє, просто дивишся на неї, це просто зірка смерті, в форматі там, принаймні нубійців, це реально зірка смерті. І ти такий дивишся, ніфіга собі, Сенма, а можна поклонятися цій фортеці? А скажіть, а ця фортеця приносить вдачу? А якщо ми зробимо культ цієї фортеці, фараон не буде проти? Не буде. Окей, ладно. Зараз я з людьми пораджусь. От якось так. І, напис безпосередньо під цією статуєю фараона, який був в Сенмі розміщений, був наступний: на цьому кордоні розміщення зображення моєї величі. Там 3 крапки, там ще кілька епітетів, чи просто в текст не доповнений, я не знайшов виправдання цим 3 крапкам, тобто, скоріше за все, щось пропущено. Щоб ви були стійкими заради нього, щоб ви боролися за нього. Тобто, от фараона статую
перли, бляха-муха, бозна звідки. На човнах, мабуть, знаєте, сюди от підняли, поставили, такі от. Ну, на, напис, на, от, все, на. А ротація? А не знаю б не про яку ротацію. Все, сиди тут, коротше, тут. Це сенма. Це мат. Це, типу, ну ти поняв, да? І всі такі під марш імперії сидять і дивляться в пустелю. Скелясту пустелю верхнього Нілу. Але що цікаво з приводу оцих депеш-сенми, що кожна депеша, яка ну, розповідає про «ми знайшли там стільки-то людей», чи «сліди стількох людей», «стількох віслюків» і так далі, значить, закінчується наступними словами. І це мене реально дивує. Справа в тому, що жоден з документів не говорить про інакше. І це мені дуже щось сильно нагадує, друзі. Наприклад, закінчується кожне з значить, цих депеш наступними словами. Усі, хто охороняє володіння фараона, хай буде він живий і здоровий і благополучний в картуші, живі та здорові. Коротше, якщо ви не поняли, потері нет. Кожен раз, бляха, приходить депеша з, значить, Нубії, і потері нет. Ніяких проблем. Ніяких потерь. Та ви серйозно? Ви, бляха, ви стоїте на кордоні цивілізації. Там нубійці, племена, постійна якась фігня, а ви такі фараону. Потерь нет. На нормальний патруль. От вам, будь ласка, і політслужба, служба політрузиків в прадавньому Єгипті. Тобто, бачите, уже на цьому етапі ми можемо спостерігати серйозну формалізацію служби. Типу, що, бляха, ну, йо-моє, ну, що ви, ну, ладно, коротше. Ну, от за часи Сенусета III, значить, тотальна війна перетворюється реально в ідеал давнього Єгипту. Тобто, ми тотально воюємо з усіма. Вони мають бути знищені. От всі вороги. Знаєте, оце от ненависть певна. Тобто, от бачите, централізація дорівнює ненависть. Ненависть до ворогів. Ненависть до всіх, хто от не такий, як ти. Розумієте? І в цьому, мабуть, і полягає ось ну, велетенська проблема, скажімо, отої от автократичної системи 12-ї династії. Тому ось, будь ласка, потері нет. Задовго до того, як це стало мейнстрімом у деяких східних андрофагів. І взагалі, ну, типу, за часи Сенусета, значить, типу, от він знову ж таки розповсюджує свої стати і, до речі, доводить статуювання до абсолютного абсурду. Ось характерна статуя Сенусета. І, до речі, вона дуже характерна. Тобто її можна впізнати по всьому. Подивіться на цьому дня. Ну, до речі, є така штука, що, типу, у єгипетських мумій збивали носи. Справа в тому, що через ніс, ви пам'ятаєте, дістається мозок людини. Ну, мумії, принаймні, під час муміфікації. Черепушка не вскривається, просто ти, значить, туди такий стрижень заводиться, значить, і, типу, на розпечений стрижень накручується мозок і витягується через нос. Жахлива, коротше, жахлива штука. Але мається на увазі, що вважається, що дух ба проходить через нос. Якщо збити ніс, по-перше, це спотворить людину. Є абсолютно дебільні теорії з приводу того, що це ж дух, значить, Ка не зможе дихати, і, типу, він здохне. Ми взагалі про давній Єгипет говоримо. Там абстракція досягла вже достатнього рівня для того, щоб такого, скажімо собі, не уявляти. Тому ця теорія, як на мене, абсолютно не варта нічого. Я б сказав наступне, що це заперечує вихід сутності ба до сонця. Тобто вона
скажімо, замкнена, залишається в самій статуї. Я нагадаю, що багато таких статуй, статуй своїх, скажімо, володарів, уже в більш пізні часи зводилися в, ну, типу, встановлювалися безпосередньо в гробницях. Для того, щоб, ну, замість отих от самих паличок, знаєте, не, з іерогліфами, з закляттями, щоб туди вселилась душа покійного, якщо з його тілом щось станеться. А тут, типу, от приходиш ти злодій, Assassin Creed, знаєте, цей злодій, який розграбовує гробниці, і ти такий бачиш, на тебе дивиться статуя місцевого володаря, ну, власне, хто тут похований. Що треба зробити, щоб його знешкодити? Це знешкодити його дух Ба, який пам'ятає, хто він є, ким він є і хто він такий. Береш просто молоток, я не знаю, цей гарду свого меча чи хопеша, і просто збиваєш йому ніс. І добрий вечір. Все, Ба не може, значить, вислизнути з тіла. От, саме вмістилище спотворено. Воно може, скажімо, до речі, завадити Ба впізнати його. Тому що, знаєте, як то кажуть, без носа ніс – це от важлива така от штука, через неї все ж таки дух потрапляє на небо. От, для єгиптян це ключовий такий фактор для того, щоб впізнати людину за її носом. От дивно така штука, да? Але важливо для ментальності тогочасної людини. І тому в більшості єгипетських статуй ви не просто так, не через те, що воно випирає, і це най, ну, типа, найпростіше, що можна збити. Чому ж тоді не збили, як то кажуть, оцей от, значить, ворот фараонівський? Тому що Ба – це те, що запам'ятовує. Ба – це те, що само себе усвідомлює. Якщо знищити вмістилище Ба, чи місце, через яке Ба виходить, все, до побачення. Ось такі лайфхаки, тобто якщо ви наступного разу підете, значить, обкрадати чергову єгипетську гробницю, це дуже корисна інформація. При штурмі посадки не знадобиться. Наш шановний товариш Сенусет III робить дві свої перші піраміди. Але піраміда, значить, ну, тобто, окрім статуї, окрім централізації, окрім абсолютно лютіших законів з приводу того, що ти маєш там багатоварять, як до цього, значить, я вам розповідав фараона, що всі його, значить, статуї, зображення, подивіться на нього, подивіться на форму губ, на погляд. От подивіться на це мудило. Це ж мудло, бляха-моха. Знаєте, це отой самий директор, коли ви там сидите в себе, знаєте, там, типу, ну, можливо, це ваша могла бути перша робота, коли ви, ну, працювали в великому колективі. От, і до вас приходить такий начальник. Начальник мудло зветься. Йому завжди, в принципі, не подобається те, що ти робиш. І він такий підходить і каже: «Що ти робиш?» А ти такий: «Ну, типа, ну я тут, це...» «Ти херово працюєш. От завтра, завтра прийдеш до мене». Розвертається і уходить. І ти такий, типа, бляха, що він? А що він собі придумав? Може звільнити мене? А якщо він мене звільнить, що станеться? О, ні, всі помруть! От, і в принципі, чисто психо, от так от психофізично, мені він нагадує саме ось таке от начальство. І прикол в тому, що всі ці статуї виглядають саме так. Тобто, як начальник мудло, його ставлять скрізь. Ти працюєш на каменоломні, оце мудло на тебе дивиться. Ти працюєш, бляха, ти стережеш, значить, периметр Єгипту. Таке ж мудло на тебе буде дивитися, ще під ним підпис такий величезний буде. Значить, от таке мудло на тебе дивиться, коли ти там щось переписуєш в себе в канцелярії. А під ним написано, що він бачить твоє серце. Він бачить твої думки. Він фараон, Бог. Розумієте? Він може це робити. У нього магія древня всередині. Ну і ти такий, типа, бля, що робить? Що ділять?
Мабуть, треба, типу, якось. Це нормально, шеф, зараз все зроблю. От. В цьому, мабуть, типа, от була от ідея безпосередня нашого цього от, Сенусерта III. І він таки її досяг. Тобто, йому реально побудували найбільшу, значить, сміттєву піраміду в історії Єгипту. Давайте ще раз на неї глянемо, це просто піпець. Подивіться, яка вона була колись велична. Ця піраміда, судячи, бачите, це піраміда... Після Джосера був ще один фараон, він побудував таку ламану піраміду, да? Ви можете подивитися це в стрімі про давнє царство, значить, якраз другий стрім по Єгипту, закликаю, хто не бачив, подивіться, там я детально розповідаю про цю піраміду. Ця піраміда мала бути вищою. Але дивіться, яка каха велика. Ми вже з вами її дивились, бляха-муха. На жаль, технологія побудови пірамід із буду сміття до добра, як то кажуть, не доводить. Тому от перемикаємося, от подивимося на неї. Це величезний будмайданчик, і подивіться, тут якраз збереглися фото підмурків. Бачите, площадка і підмурки входу в поховальну камеру. Я не знаю, її очистили спеціально, чи ось так воно і було. Хрен його знає, чесно кажучи. Друзі, давайте подивимося, можливо, тут є якісь більш... Ні, на жаль, окрім просто, от, знаєте, це виглядає реально як кар'єр, де ми проходили перші стрілецькі, коротше, ці полігонні заходи під час служби в теробороні. Це велике таке, от, це реально був великий кар'єр будсміття. І це виглядає точно так же. Сенусет третій, піраміда Сенусета. На жаль, нічого не поробиш. Але піраміда Сенусета III – це просто величезна купа будсміття, армована всередині кам'яної конструкції. Вона колись була реально феноменальна, але ці тисячоліття вона просто не пережила. Тому що, скоріш за все, тому що місцеві просто розтягали її облицовку для того, щоб щось там в себе побудувати. До речі, от великі піраміди Гізи, їх облицювання розтягувалися вже більш пізніми, в більш пізні часи. Наприклад, під Гізою стоїть білосніжна мечеть, яка збудована з білого алебастру з цих пірамід. Так що можете уявити, на що прийшло облицювання пірамід 12-ї династії. Але тут треба сказати, що це типу, вдала піраміда Сенусета III, тому що перша піраміда Сенусета III, вона репнула. Ну, типу, пішла тріщинами. Але репнула вона, як на мене, через дуже вредний характер самого Сенусета III, тому що він був таким мудлом. Подивіться на його вуха. Це ж не просто так в нього великі вуха. Вони мають підказати будь-якому, хто дивиться на нього, що подивіться на мене, я чую, бляха, всі ваші розмови. Харе, триндіть, ідіть, впахуйте. Значить, репнула піраміда 1, побудувала піраміда 2, вона зараз виглядає як наш велика какаха в пустелі. Окей, ладно, не страшно. Так буде з усіма деспотами, я думаю, знаєте, як-то лиха доля всіх, хто хоче зекономити і зробити все, як не у людей. Сенусерт 3, він править довго, але, на жаль, його син, синочок, Анемехмет, править також довго, нічого не здобуває великого своїм правлінням, але просто при ньому все, от, як то кажуть, зберігається стабільність. От, і не народжує спадкоємця, тобто у нього немає підготовленого молодого спадкоємця.
Чи то фараон був якийсь імпотент, чи то фіг його знає, може безплідний був. Варіантів маса. Але ось так от, значить, виходить, що під його правління, значить, співправителем, значить, стає Анемехмед IV, типу родичем. І просто це було дніще, тому що дядько абсолютно не вмів нічого робити. Тобто, ну, ні про що. 4 роки він там щось просидів фараоном, нічим не, скажімо, проявив себе, ніяких стел, написів, от того, за що б ми могли його любити, за якийсь наратив, не залишив по собі, і згадок добрих по собі також не залишив. Значить, і після оцих двох фраєрів у нас постає цариця, дочка Анемехмета III. Вона проправила 4 роки, ця дочка. Це абсолютно безпрецедентний для Єгипту крок. Я думаю, що він також був спровокований тим, що якщо не залишиться, значить, прямих спадкоємців, в країні буде криза. І всі розуміють, ні, ну, типу, краще вже жінка фараона, ніж криза. І от, значить, у нас приходить до влади жінка фараон, Себекферну. Себекферну, значить, править 4 роки і теж помирає. Абсолютно нічим, на жаль, не відмічена. Тому, на жаль, дорогі дівчата, які дивляться нас, на даному етапі, на етапі середньої династії, я не можу вас порадувати реально визначеними дочками фараонів, тому перепрошую. От. І ось 12-та династія, яка правила з 1938 та 1755 рік, тобто посередину 16 століття до нашої ери, це 180 років. Пережила 8 монархів і вважається найстабільнішою династією в давньому Єгипті. А далі у нас починається тема жалюгідних азіатів. Також їх називають сінайчки. От, значить, вони, типу, понаїхавші реально. От, один з тогочасних авторів їх саме і називає жалюгідні азіати. Тобто, ти їдеш з Леванту, ти жалюгідний азіат. Ти їдеш з заходу Єгипту, значить, з північної Африки, ти також, бляха, жалюгідний азіат. А ми тут єгиптяни. У нас не расизм. Ні в якому разі. Абсолютно. Вони починають понаїжджати передусім з Леванту, тобто там кризи, там усілякі негаразди, а в Єгипті стабільність, значить, мат. Тому перша хвиля, вона якраз затримується в Західній Дельті. От, північно-західна частина Єгипту починає заселятися переселенцями з Леванту тогочасного, з передньої Азії. От, і це перші хвилі, які попервой за могутності 12-ї династії затримується тут мережею фортець, яка тут теж існує. Тут теж існують опорні пункти. Але як тільки, значить, Себекферну предстається і врізає дуба, у нас знову з'являється вакуум влади. І тепер у мене вже і такої яскравої історії переходу, значить, влади до нової династії для вас немає. Тому що просто це реально відбувається жалюгідно. Справа наступна. Наступна династія Єгипту, вона відома тим, що фараони змінюються абсолютно моментально. От реально моментально. Комусь вистачає місяців, комусь року, а комусь навіть днів. І тому за наступні там кілька століть, майже тисячоліття, тобто, коротше, Єгипет сам по собі тримається дуже круто на фоні своїх фараонячих династій. Але справа в тому, що самі фараони правлять, там, здається, 80 фараонів змінилось. Мені здається, така от цифра була. Тобто, ну, там якісь абсолютно шалені цифри зміни фараонів 13-ї династії. Значить, і ось, коротше, 13-та династія, якщо ви поглянете на, значить, таймлайн, вона 1800-1650.
150 років. 150 років триває ось ця от династія. І за 150 років у нас змінюється 80 фараонів. Проти 180 років і 8 фараонів-монархів. Наскільки стабільність знизилась? Тобто у 13-та династія це просто срака. Що відбувається в палацах, я описувати не буду. У нас немає навіть відповідних наративів для цього. І судячи з усього, просто всі, знаєте, як то кажуть, деякі єгиптологи, що, скоріш за все, в цей момент в Єгипті змінилося абсолютно все. В Єгипті змінилося передусім відношення аристократії. Нової вже єгипетської аристократії, ви ж пам'ятаєте, номархів загнобили, всі номархи стали, і їх, скажімо так, благородні родини, стали заручниками палацу. Але при палаці оці от правлячі родини, от рулери основної, скажімо, от серця єгипетської влади, вони не змогли домовитись з приводу того, яка буде послідовність фараонів, хто буде за ким. І зрештою це запустило абсолютно не при незупинні процеси ротації фараонів на троні. Приходить фараон там пару місяців. До побачення, там, типу, заколот. Ну, я не думаю, що це були реально природні смерті фараонів. Це 200 мільйонів процентів вам, я вам даю, що це були заколоти. Це були постійно така, знаєте, фараоняча різня. Але на цьому фоні Єгипет, який створила 12-та династія, в принципі, тримався доволі круто. 150 років країна просто, як то кажуть, ішла по інерції попереднього режиму. І це непогано. Це дуже-дуже-дуже-дуже непогано. Тому що багато хто думає, що країною на той момент правили чиновники. Тобто, наприклад, головним був візир, і, який міг не змінятись на відміну від фараона доволі довго, і казначей. Візири казначеї, от вони рулери Єгипту. І заслуховується до ради старішин. А фараон, як фігура, яка постійно там схиляється то до одних, то до інших, постійно, як то кажуть, родується примусовим методом. Так от, перед жалюгідними азіатами я вам трошки покажу Кахун. Ось. Це, до речі, медичний трактат із міста Кахун. Кахун – це дійсно от місто, яке було створено для того, щоб побудувати чорну піраміду, про яку ми казали. Це я вам обіцяв урбаністику 12-ї династії. Ось вам, будь ласка, планування міста Кахун. Це у нас квартали чиновників і старших керівників. Вони доволі просторі, у них великі, скажімо, резиденції, і вони можуть дозволити собі жити по-людськи. А ось тут, друзі, у нас починаються планові бараки. Подивіться на це. Це бараки. Але, повірте мені, навіть примітивніший барак Єгипетського царства не порівняється з хижою якогось нубійського, нещасного дядька. Тобто, кожен барак має, як ви тут бачите, от квартири, знаєте, це от квартира старшого. У кожній квартирі є прихожа, є, гостьова кімната плюс кухня з невеликим льохом, і є ще одна кімната, тобто це такі 2,5 кімнатні квартири, як на сучасну хрущовку. Навіть зараз тут можете бачити прихожу складовою, цілком можливо. Значить, це у нас спальня, це у нас, наприклад, дитяча кімната. Кімната проміжна. Тобто, навіть за таких умов рівень життя в Єгипті доволі високий, якщо ми будемо аналізувати це все. Тим більше, що не потрібно забувати, що будинки могли бути двоповерховими. Тобто, по-перше, у вас є дах. По-друге, у вас є можливість будувати другий поверх. І це немало важливо. Так що, в принципі, жити можна. От. І ось такі от мініатюри, які збереглися в вигляді фотографічних платівок. З приводу храму в Кахуні,
Це колони, значить, прихожої храму в Кахуні в вигляді моделі, яка була похована разом з одним з аристократів. Це у нас сарай, значить, з коровами, тобто льох, хлів з коровами в Кахуні. Тобто люди порують корів, а тут корови їдять з ясел. От. А ось тут зображається, власне, ось цей от ряд будинків. Бачите? Тут у нас якийсь там, типу, квартал, як ремісничий квартал зображений, а тут ряди будинків, де люди живуть. І один з будинків більший, плюс невеличка будочка, можливо, це туалет, так зображається. Це будинки якоїсь, скажімо, когорти працівників, які забезпечують цей цех повністю. Я так думаю, так. Тобто, не дарма це все огорожено картушем. Тобто будинки працівників цеху і сам цех. Ну і дом аристократа, типового аристократа 12 династії, що в Кахуні, що в інших містах. От, ви можете звернути увагу, наскільки він складний за своїм плануванням. Є центральна з колонною зала. Є щось на кшталт вівтарного, значить, цього самого великої вівтарної зали. Є, можливо, це кухня, а можливо, це чергова мала вівтарна зала, теж, типу, от як храм. Також ми бачимо наявність, значить, цих вівтарів релігійних в кількох інших залах, як в центральній гостьовій, так і в правій, з правого боку. От, ну і ось лаунж-зала, лаунж-зона, власне, нашого цього аристократа, вона знаходилася якраз таки ось тут. Як я так розумію, вона була відкритою. Ну, якось так, ось такі от палац аристократи. І хай, ну, а от оскільки у нас тут є така приступочка, можна сказати, що тут знаходилася кухня. Бачите? Тому ми можемо сказати, що саме так виглядала виглядало те, якби ви жили в давньому Єгипті, місце, в якому ви жили в давньому Єгипті, якби ви народились аристократом. І ось поселення, до речі, ось так виглядає поселення, селище робітників, які працювали над Чорною пірамідою. Ну, от, тобто теж велика кількість, значить, будівель, які реально схожі на бараки, тобто тут прохідний двір, друзі, тут немає окремих будинків, це от ось окремі будинки, видно, висококваліфікованих робітників, там художників, наприклад, ремісників і так далі, а є просто батрацькі общаги. Подивіться на їх планування, тобто скрізь прохідний двір, тупо скрізь. Хоча, в принципі, не можна сказати, що тут дуже погано живеться. Оце, до речі, є вілли високопосадовців. Бачите? Ось вона. Одна з тих, яку я вам зараз тільки що показував. Ось. Раз, два, три, чотири. Це прям от топчики. А тут, ну, тут звичайні робітники живуть. Ось вам, будь ласка, як воно виглядає. З точки зору урбаністики, єгипетська урбаністика 12 династії. Нарікати нема на що. Ну, відверто вам скажу. Але нема і за що підтримувати. До речі, Сенусерт III також, значить, Сенусерт, до речі, перший. Сенусерт перший, він якраз таки почав з зведення своїх обелисків, таких собі, значить, обелісків, які символізували його владу. Ну, великий пісюн такий, знаєте, посеред пустелі. Це один з найдавніших. Обелісків багато. Наприклад, оце в Фаюмі, Ель-Фаюм, от місто Фаюм, це обеліск, значить, нашого Сенусета. А це обеліск Сенусета в Геліополі. В Геліополі. Бачите? І назва навіть збереглася. Досі стоїть отлічно. Трошки, правда, там якась революція чергова підбила гранітну основу. Ну і там, ми зрозуміли, типова єгипетська забудова сучасна. І завершення нашого стріму в блоці «Жалюгідні азіати». Або
у Єгипет понаїхало. Ну, чи що, що взагалі сталося в Єгипті перед нашестям гіксосів? Тож, в Єгипет понаїхало. Або особливості, значить, правоцентристів в Єгипетському царстві. Справа в тому, друзі, що якщо ви спостерігали, значить, за оцім от щастям, фортецями, скажімо, другого-третього порогу, оцім от абсолютно монументальним і вражаючим інфраструктурним явищем для контролю Нубії, який був зведений в єгипетськими царями вздовж Нілу, то ви можете зрозуміти, що у Єгипта була проблема. І ця проблема, особливо, що випливає, значить, з депеш, з цих самих нижньопорогових фортець, у Єгипта була проблема з біженцями, і вони ломилися в Єгипет аж бігом. Вони ломилися в нього, значить, з східної пустелі, з західної, значить, пустелі. Вони ломилися в нього з півдня і так далі. Але найвизначнішим місцем стає сучасне місто Ельдаба. Справа в тому, що нам цікавить не Ельдаба, сама Ельдаба. Справа в тому, що це просто село. Це жалюгідне село посередині Єгипту. Але якщо мене не залишає взагалі пам'ять і розуміння, як плануються давні міста, і якщо щось трошки в мене, скажімо, не полишилось з часів занять археологією і археологічними зйомками, я можу сказати, ось дивіться ось на ці абсолютно дивовижні рельєфи, які дуже чітко проглядаються зі супутникових знімків. Занесені піском рельєфи чогось прямого, прямокутного. То, що так сильно нагадує от всякі там міста, які вже нами були сьогодні оглянуті, міста 12-ї династії. Місто Кахун, пам'ятаєте, прямокутне, дуже чітке свої організації. Те ж саме і тут ви можете спостерігати. Серед пустелі ось ці дивні напрямки, нібито, ну тут вулиця йде, тут йде траса. Ну от напрямки, які побудовані абсолютно і зарослі повністю, тобто вони не використовуються, але все ж таки, чорт забирай, подивіться на це. Подивіться на це. Це може виглядати як городи, але це не городи, друзі. Тому що періодично тут є рештки напрямків, загороджень і великих забудов. Тому це давня, прадавнє, ну, прадавнє з нашої точки зору, для Єгипта просто давнє місто Хутварет. Місто понаїхавших. На останніх фараонах 12-ї династії, тобто, значить, оце от Себекферну, дочки фараона, а також Анаменхета IV, ситуація на кордонах з Єгиптом і контроль, скажімо, оцих от пропускних пунктів, вона, оцих от пропускних пунктів, вона пала. Знялася. І велетенська кількість понаїхавши почала прибувати в Єгипет. Ну і звісно починають вони осідати на самих межах Єгипту. Справа в тому, що місто, про яке йде мова, місто Хутварет, воно становить попередньо для Геліопольської династії, 10-ї династії, як пам'ятаєте, яка там була Геліополь, ось тут от. Значить, це таке прикордонне місто, воно засновується саме ними, але потім закидується. І після того, як воно було закинуте, воно знову відроджується вже 12-ї династією в якості такого прикордонного міста, де має стояти гарнізон. Але коли сюди хлинули всілякі, значить, там, типу, переїжджі, вони починають з одного боку дуже швидко вбудовуватись в... Ну, Єгипет – це домінуюча культура, одразу скажу. Значить, Єгипет – це культура, яка
є прикладом для усіх навколишніх культур. Це приклад величі і благодення такого собі, знаєте, як то кажуть, того, як буває все круто, коли влада мудра, значить, великі врожаї і так далі. І всі сюди хоч така собі Америка. А навколо суцільна, я б сказав, навіть не Канада, а навіть Колумбія. От десь так. І всі намагаються в Єгипет приїхати. І коли тут контроль послабляється через, значить, слабкість центральної влади, то от, власне, Єгипет на той момент – це от такі от собі місце, куди, от як в Америку, намагаються потрапити всі. І вони потрапляють, як тільки послабляється центральна влада через оцих двох фараонів і через фараонесу. От, тому що всередині країни питань і проблем вистачає усім, і вони просто забувають про от периферійні гарнізони, периферійну підтримку цього всього. Що робить Хуаварет? Перше, що відбувається, це відкриття кордону. Туди ламанулися абсолютно всі. Хуаварет одразу розростається з невеличкого поселення в велетенське, як ви бачите, по супутниковим знімкам, місто прадавності. От просто візьмемо і розкопаємо це, уявіть собі, що ми взагалі тут здобудемо. Велетенське бляха-муха місто. І що цікаво, чим цікаве це місто? От у нас є один невеличкий приклад, на жаль, я не знайшов візуалізації, за що перепрошую знову ж таки. От, я знайшов лише описи. От, що в Хувареті, значить, якийсь азійський житель, чиновник, іммігрант Хуварету, виходить з Кебні. Кебні – це місто безпосередньо Передньої Азії. Ось воно тут. Перепрошую. Десь тут знаходилось Кебні, прадавнє місто. От, яке тут описується. Значить, він був рудокосим. Тобто у нього були руді коси, що підкреслено уламками його скульптури. Зараз розповім, чому уламки, але передусім він робить свою скульптуру наступною. Він стоїть з бумерангом. Це зброя жителя пустелі. Він стоїть, коротше, в своєму, значить, такому характерному головному уборі і зачісті абсолютно не тотожні до Єгипту, до єгипетської цивілізації. І при цьому у нього дуже цікава позиція, що він дуже сильно пропагує себе, як саме в цьому своєму постаменті він реально себе проявляє як не єгиптянина. Я не єгиптянин, каже він. От просто з всієї своєї фігури. Я понаїхавший, але при цьому, дивіться, я в статусі. Я замальований відповідним жовтим кольором, відповідно до тих, хто понаїхав. Тобто не біла шкіра, як у єгиптян, а жовта шкіра, як у понаїхавших. Тобто це мігранти. І він себе підкреслює. Навпаки, там, подивіться, я мігрант, але я здобув успіх. Я класний. У мене є власна статуя. А в статуї немає, хіба що, єгипетських рис. Ідемо далі. Місто – це безлічі культур. Реально тут утворюється така собі плавильня єгипетських культур тогочасного періоду. Тобто переплавляються величезні кількості там цивілізацій, культур, які приходять сюди. Причому вони приходять не тільки, грубо кажучи, з пустелі, да? Тобто з заходу, але вони сюди прибувають і на кораблях також. Тому багато хто з представників, як і вище описаний, значить, представників Куварету, із міста Кебні, він із Передньої Азії. Тобто, от, будь ласка, приїжджіть, осідайте, робіть бізнес. І за десятиліття ці людиська здобувають, як справжні пасіонарі, здобувають великого успіху. Тобто вони тут встановлюють реально свої умови. Такий собі Чайнатаун для Єгипту. Тільки Чайнатаун з своїм фактично вже в наявності через слабкість центральної влади
своїми правилами, законами і певним підходом до єгиптологізації. Тобто ці люди не проти ставати єгиптянами, вони просто не хочуть паралельно втрачати ще і свої кочові певні такі, от знаєте, хтонічні традиції. І саме тому вони починають тут будувати гробниці. А гробниці будуються наступним чином. Оскільки місто процвітає і воно дуже багате з точки зору торгівлі, ці люди починають будувати собі гробниці в єгипетському стилі, але при вході хоронять двох віслюків. Два віслюка, поховані при вході, це риса виключно азіатських народів. Типа, добрий вечір. От ви приїхали. От, значить, інтеграція. Як то кажуть, дуже круто інтегрувались в єгипетське суспільство, але, як то кажуть, ще трошки і ви своєю шаурмою Єгипет завоюєте. Тому що дійсно у Єгипта величезні проблеми. Тому що я вже казав, 13-та династія, 150 років, 80 фараонів. Самі розумієте, як сильно лихоманить центральну владу. І не просто так. Але повернемося до Хуарету. Палац губернатора Хуарету, зрештою, до кінця 12-ї династії перетворюється на щось на кшталт палацу. І не просто палацу губернатора, знаєте, як типу прийнято в номах, а палацу єгипетського царя. Тобто там велетенський комплекс будується, де саме тут, на жаль, сказати складно. Не маємо археологічних звітів, але йо-майо, подивіться ось на це все. Мабуть, десь тут є цей палац. Ну і сановників фараонів, значить, сановників Хуварету в багатих гробницях, у всіх у них, значить, віслюки при виході, і це, чесно кажучи, вже теологічний закид центральній владі. Типу, у нас тут Єгипет, тільки, вибачте, по-своєму. І все було б добре, друзі, якби не одна фігня. От, рекорд швидкоплинності в фараонах, фараонів, але от що цікаво, от якби швидко фараони в центральній владі Єгипту не змінювались, у нас от все прям як в Рашці. Типу, по документах, все по плану, все от зашибісь, при тому, що Собекхотеп, 26-й десь приблизно по рахунку фараон 13-ї династії, це яскравий приклад. Він був офіцером тілоохоронців попереднього 25-го фараона. І він починає що робити, коли він бере фараонічу владу. Я думаю, що хай вам ваша фантазія підкаже, яким же чином він взяв владу. Так, через заколот. Це очевидно. Тому що він був не царського роду, він не фараоничого роду, у нього не було в предках фараонів. І коли він встановлює свої стели і свої малюнки і свої написи, він навпаки, він бахвалиться тим, що у нього немає фараонічої крові в жилах. Його предки, його батьки класні. От вони взагалі такі класні, написує їх. Взагалі, от у мене такі батьки класні, але вони не фараони. Хто б знав, що я стану фараоном, да, от в такому стилі. А от вони там, типу, були там якимись просто чиновниками там, чи ремісниками. Там, до речі, от, на жаль, я не знайшов, ким саме були його батьки, але це не важливо. Він бахвалиться цим. Потім він згадує в своїх написах своїх родичів. Типу, от мої родичі. От є така-то, така-то. Ну, спеціально це робиться для того, щоб, типу, їй, скажімо, здобути їй вічне життя. Щоб священними іерогліфами вона була записана і мала вічне життя. Коротше, кумовство по повній програмі. Такий собі екс-міністр внутрішніх справ України, ви пам'ятаєте чудово цього, це людисько, от просто в найкращий амплуа. От. Нагадайте, як його звали, вилетіло з голови.
Але ось він мені дуже сильно це нагадує. Але найголовніше, що відбувається в цей процес, там фараони змінюються, тут у нас приходить Собекхотеп. О, Аваков! О, точно, згадав. Аваков, значить, приходить місцевий Себекхотеп III, значить, 26-й фараон 13-й династії до влади. Що відбувається? Відбувається покидання фронту. Покидання отих самих великих фортець вздовж Нілу. Покидаються великі форти на півдні і в інших місцях. Себекхотеп, до речі, був покинутий трошки раніше, тобто там двіж почався раніше реально. Тобто там гарнізони залишались, але вони просто перестали виконувати свою пряму функцію. Ну, зрозуміло, що центральній владі це не потрібно. І воно таке, ну окей, ми залишаємося, поставки є, значить, але проблема південних фортець була в тому, що там потрібна була ротація. Тобто, раз на певну кількість років приходив новий гарнізон і заміняв старий гарнізон. От. Вони там ще паралельно якісь період часу, значить, співпрацювали для того, щоб відбувалась повноцінна заміна. Тобто, зрозуміти шляхи, зрозуміти напрями патрулів і так далі, і тому подібне. Але ці всі фортеці покидалися через те, що нові гарнізони перестали надходити. Потім перестали надходити в потрібній кількості, значить, поставки з центру, а потім взагалі як то кажуть, вервиця ця повністю переривалася. Тому, значить, третій-другий поріг покидається. Останньою, до речі, значить, покидається ущелина Сенма. Ну да, Сенма, от власне, от Сенма, бачите, от найбільша фортеця останньою покидається. О, тому що це поріг, тому що ми бачили, як він виглядає на, скажімо, картинці. Ця велика фортеця покидається останній, тому що реально для єгипетської влади можна покинути все, що завгодно, але, ну, зрештою, треба хоч формально утримувати здобутки попередніх фараонів. Але, ну, на жаль, 13 династії це не вдається, і гарнізон полишає Сенму величну фортецю, фактично таку собі зірку в смерті Єгипту. Що ж, не вдалося Єгипту стати імперією на цьому етапі, і що ж тут відбувається далі? Нехезі з Ховарета. У нас піднімає Ховарет голову не просто в форматі, значить, свого статусу, своїх там, типа, палаців, свого багатства, а він розуміє, що оскільки влада ослабла центральна, а наплив якраз таки от всі, хто приходять в Єгипет з усіх боків, прибувають в дельту. І вони в цій дельті осідають серед боліт, серед найкращої місцевості. Але, типа, їм тут по кайфу. Все росте, що не кинь палку в струми, як то кажуть у нас, значить, вона проросте. Значить, все отлічно. І всі починають валити в дельту. Чим швидко користається Ховарет? Захоплює. По-перше, на цей момент полишається вже гарнізонами. Не просто, значить, перестають виконувати свою функцію, а полишаються фортеці, які були кордоном між Єгиптом з східного боку. І от Ховарет, захопивши ці фортеці фактично під свій контроль, тобто я думаю, що частково було таким чином, що перестало їм надходити там, типу, все необхідне для служби, значить, харчі, коротше, і так далі, і тому подібне. Вони подивилися на ситуацію, а тут під боком Ховарет. І Ховарет такий каже: слухайте, пацани, а воюйте за нас. І ті такі: ну, окей. Ви головне платіть і дівок поставляєте. І все буде отак. Ну і, власне, в такому режимі все сталося прекрасно. Ховарет відчуває свою силу, захопивши лінію, значить, Мажино на західному кордоні Єгипту. Він проходить в сам Єгипет певними дипломатичними та іншими спекуляціями. Він схиляє до себе всіх понаїхавших. І весь бляха-муха. Південь Єгипту
підкорюється місту Хуверет. Я вас вітаю. У нас нове Єгипетське царство на півдні. Всі попередні царства дуже б швидко відрядили армію в Хуверет і подавили б оці всі, коротше, викаблучування якоїсь там провінції з, значить, понаїхавших єгиптян. Але не в випадку Великого Єгипту. 13-ї династії. Тому що проблеми 13-ї династії настільки великі, що вони абсолютно нічого не можуть зорганізувати. Вони фактично не встигають. Щоб зорганізувати велику армію, потрібно хоча б півроку, а рідкий фараон може перепливсти Ніл за піврічний термін свого фараонування. На 13-й та 12-й. Тобто, фактично, всі великі дома, вся оця от велика криза, значить, у спадковості і хто ж займе престол, є найбільшою владою в Єгипті. Як бачите, навіть всякі там Авакови не можуть її розрулити, просто тому, що вони змінюються надто швидко. І на цьому, друзі, на цьому фактично ми можемо завершити наш сьогоднішній стрім, тому що наступний крок, друзі, це в Хуверет приходить чума. Весь південь Єгипту, який сам є великою такою собі, знаєте, напівболотистою місцевістю, теж приходить чума там швидко. Ну, тобто, яка чума? Ну, хвороби. Мається на увазі, скоріш за все, це була чергова лихоманка через перенаселення, через те, що дуже багато народу просто заїхало в низов'я Єгипту, тому що в низов'ях, як правило, жило єгиптян не так багато, як, значить, в верхів'ях Нілу. Ось тут, от, да, наприклад. А сюди понаїхало дуже багато народу. Одномоментно. Зі своїми хворобами і так далі, і тому подібне. Почався великий мор. Криза у цьому новоствореному, значить, новоявленому царстві. Ну, і все було, в принципі, стабільно, тому що все ж таки в Центрального Єгипту не виникало можливості захопити безпосередньо і повернути безпосередньо свою північ, свою дельту, якби на гіксоси. І ось тут, друзі, на цьому моменті кризи понаїхавших, значить, центральної влади Єгипту, в Єгипет вдираються гіксоси. А от хто такі гіксоси? Ми дізнаємося наступного нашого стріму. На цьому ми сьогоднішній стрім з вами завершуємо.